українців, я думаю, ніхто не сумнівався. Але акція переросла всі наші очікування, і люди просто не поміщаються. Тому велике прохання для всіх, хто вже подарував подарунки. Перейдіть, будь ласка, на цю сторону акції. Я ще раз звертаюся з огромним просьбом до учасників акції. Всі, хто вже залишив презенти, зробив здіньче, звертаюся до вас з огромним просьбом, щоб ще по пішах для піших прийшли на другу сторону вулиці. Презенти я дам цей час, також огромна просьба до хлопаку. Поїхав колеги на ногу, при своїм поправом сторони гостини. І є дуже дуже просьба, щоб ще допомогти її розгодовувати шпиталь. Бо знову є дуже рано. СДСу в Києві і всіх, зараз я не знаю. Запрошаю. Але просьба залишиться всього на травніках. Пошла ванна, мам надію, що він повітрі це з нього робить. Театральна, тому що це без себе все говорили. Ні, на лаборах. Іди правка. Та я ж не хочу поглядати цих людей. Наполівати. Ну, второй кетчуп туда можно. Ну, давай я. Я поворачиваю в другую сторону. В другую сторону. Специальный плакат под Украину. Кохані, починаємо поволі нашу акцію, також по раз останній звертаємося з огромною просьбою до тих, хто вже залишили свої презенти. Прийшли, прошу, на нашу сторону вулиці. Дуже дякую. Але по пасах, так. І переказує голос до пана Мирослава. Пане Мирославе, прошу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні, ми бачили, як російська армія грабує українські доми. Пане Самовне, трошки далі, тому що на радіо поставили. Хоч завжди, що можна взяти в руки, залежно до своїх армій. Але їм потрібно те, що в нас є звичайним стандартом. Ця друга у світі армія виявляється армією складів гвардівників. Армією, яка в основному хоче руйнувати Одесу. І ми сьогодні тут прийшли на те, щоб сказати, не обов'язково вам ходити по українських хатах, ми вам принесемося тут. Майте, беріть, це ваше. Ми можемо поділитися з вами, але забирайтеся з української землі. W miasteczkach przychodzi wszelkie wyobrażenie o tym, o pojęciu, o definicji wojny. To, co się dzieje, w jaki sposób się zachowują w stosunku do ludności. Dziś musimy pamiętać, nawet dziś składając te rzeczy pod ambasadą, każdy, który brał udział w ludobójstwie.
oszustwo, nieprawda. Ja prynis fachato i chraszok. Ja duma już o dytiam orki, w co zdaje się duże potrzebno, bo one tisza się, jak batki przyjeżdżają doma i pochrabowane i chraszki z Ukrainy przywozią, dumaju tak będzie lekcie, można prosto przyjechać do orkowskiego posolstwa w Warszawie i zwitki wziatym. Trzymają taki, co taka sztuczna krów. O, dumaju, że to tak się podoba. Czasami taką argumentację, no trzeba utrzymać kanały łączności, kontakty, bo potem będzie jakoś... Zobaczcie prosto, ja думаю, orkam, to ich im dzieciom przychodzi. ...zakończenia tej wojny. Chłopu, i organizowaliśmy pierwszą demonstrację. Czekaj, jeszcze nie lej, bo jeszcze dwa idą. Wielu z nas miało wyzywać. Przesuńcie się, bo jeszcze dwa idą. Zdaliśmy się tego, że... Zdejdź! ...armia rosyjska. Chciałbym bardzo powiedzieć, że mimo moich próśb, mimo moich interwencji, mimo moich pism do ministra spraw zagranicznych, Nadal ten ambasador Putina zasiada w tym budynku. Chciałbym zwrócić uwagę, co pozytywne przykłady. W Wilnie nie ma już ambasadora Putina. Został uznany za przysłana nagrada. Chciałbym poprosić polski rząd. Jeżeli chciałby się kimś zainspirować, to niech się inspiruje Litwą. Litwa potrafiła zrobić porządek z ambasadorem Putina. Ale ponieważ Andrzej cały czas jest w Warszawie, to może przyjść tutaj do nas, odebrać te deski klauzetowe, te stare pralki, ubrania, podarte kapcie. To na pewno się przyda wszystko putinowskim żołdakom. To jest hańba również tego, jak ci szabrownicy zachowują się wtedy, kiedy znajdą się na ukraińskiej ziemi. Ale chciałbym powiedzieć o rzeczach bardzo ważnych. Hańba! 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 Hańba!